Завжди запитуйте себе, навіщо? От я вивчу цей граматичний аспект. І що? Запам'ятаємо з допомогою мнемотехніки «баба хумус». Така холодна закуска в країнах Близького Сходу. Я бабуся, так? Тобто, коли ми хочемо щось про себе сказати, ми вживаємо з вами дієслово «to be». Я інженер, вона лікар. Ще хтось. Тобто, любий варіант замість бабусі можете підставляти, і це в нас буде перший приклад, це в нас буде бути перший наш випадок вживання. Друзі, привіт! Сьогодні ми з вами поговоримо про «to be» в минулому і майбутніх часах. У нас сьогодні з вами третій урок «Англійська для початківців», «Англійська з нуля за 50 уроків». В попередньому уроці ми з вами розібрали «to be» в теперішньому часі. І ми з вами говорили про те, як ми можемо використовувати «to be». Ми казали, навіщо нам це потрібно, так? А нам це потрібно для того, щоб ми змогли з вами використовувати це в 5 різних ситуаціях. Розказати про себе, хто ми є, розказати, де ми знаходимося, про наш стан, дати комусь характеристику і так далі. У нас з вами в попередньому уроці було 5 різних випадків вживання. А сьогодні це було в теперішньому часі. І плюс ми з вами навчилися в попередньому уроці з вами ставити, зробити стверджувальні речення, запитальні і заперечні. Але це все було в теперішньому часі. Сьогодні, друзі, ми з вами навчимося це саме робити в минулому і майбутньому. Дивіться, от у нас було таке речення про бабусю, пам'ятаєте? Баба Хумус, так? Вона казала, що вона старенька, вона втомилась, так? І буде от вона втомлена, ми скажемо «she is tired». А от, друзі, це, бачите, у нас теперішній час. She is tired. А як нам сказати в майбутньому? Вона буде втомлена. Чи як нам сказати в минулому часі? Вона була втомлена. Ось для цього нам потрібно з вами знати інші форми «to be». І ми з вами зможемо вже говорити не тільки про теперішній час, а про минулий і про майбутнє. Тут у нас, бачите, минулий, теперішній і майбутній. В теперішній ми з вами розібрали на минулому уроці. У нас сказали, що з формою I am, he, she, it буде is, we, you, they буде are. Ми також розібрали, провідмінювався, закріпили на практиці. Зараз переходимо до минулого часу. Щоб в минулому нам з вами сказати, що вона була в тому, нам потрібно знати дві форми «to be». Дивіться, тут у нас було три, а тут буде тільки дві. Щоб нам сказати I, he, she, it, ми скажемо was. Was. Тобто з однією ми будемо використовувати з вами was. А щоб нам сказати do we, you, they, тобто множина, ми будемо використовувати форму were. Якщо ви плутаєтесь, яку форму використовувати, was чи were, то просто тут бачите більше букв, значить там, де більше букв, там якби множина, так? То з множиною використовуємо were. І все. Це наші форми to be, і тепер ми вже можемо з вами сказати, що бабуся була втомлена, так? Давайте ми з вами скажемо. Бабуся, це ми знаємо, що це у нас вона she, так? І давайте подивимося, що у нас використовується з формою she. Буде was. Ми з вами так і запишемо. She was tired. She was. She was tired. Супер. А якщо б, наприклад, це було б бабусі або друзі в минулому, мої друзі були втомлені, так, коли вони допомагали мені вчора. Ми скажемо they. They ми б вибрали. Вибрали б форму were і сказали б they were tired. Так? Вона була втомлена. She was tired. Але якщо ми виберемо любу форму з цих форм, або скажемо просто мої друзі, що означає вони, my friends were tired. Супер, у нас, бачите, з'явилась тепер з вами можливість говорити про минуле. Давайте тепер поговоримо про майбутнє. Тобто у нас тут форма was, were в минулому, ці форми в теперішньому. Яка ж форма в майбутньому? Як ми скажемо, що вони будуть втомлені? Або вони будуть вдома завтра. Зараз їх нема вдома, да? Ми вже знаємо, як сказати, зараз їх нема вдома. Ми скажемо, they are not at home. Бачите, класно. Ми вже це вміємо. Якщо хтось не вміє, дивіться попередній урок. А тепер, щоб нам сказати, вони будуть, зараз їх нема. They are not at home, але вони будуть вдома. Як нам це сказати? От нас тут взагалі все простіше. З цими всіма формами ми з вами будемо використовувати одну єдину форму to be. Will. Be. Will be. Супер. Зі всіма займенниками. Тобто, якщо ми кажемо, що вони завтра будуть вдома, ми скажемо they will be
at home tomorrow. Вони будуть втомлені, ми скажемо they will be tired. Бабуся, вона буде втомлена. Ми з вами скажемо she will be tired. She will be tired. She will be tired. Супер. Це не просто фрази, які ви запам'ятали. Вивчили десь в підручнику якусь фразу. Там, she is tired. І все, не знаєте, що з цією фразою робити. А ми з вами закріпили цю фразу she is tired. Ми знаємо, як стверджити, ми знаємо, як запитати, ми знаємо, як заперечити. Ми сказати, no, no, I'm not tired. Я не втомлений. Вона не втомлена. А ти втомлений. Ми це все вміємо робити. І це дає невелику, неймовірну кількість опцій, як ми можемо спілкуватися. І сьогодні ми з вами розібрали минулий час і майбутнє. Так, ми кажемо, вони вдома, they are at home. Вони вчора були вдома, ми скажемо, they were at home yesterday. Вони завтра будуть вдома, ми скажемо, they will be at home tomorrow. Супер! Але, друзі, тут ми з вами розібрали і закріпили на практиці, правда? Щоб ми гарно стверджували, запитували і заперечували. І розібрали з кожною формою am, is і are на прикладах. Зараз те саме ми з вами зробимо і для минулого, і для майбутнього часу. Почнемо, друзі, ми з вами з минулого часу. У нас тут є дві форми. Є was і є were. Давайте почнемо з такого ж самого речення. She was tired. Так? І його провідмінюємо. Запишемо собі тут речення. She was tired. Супер, у нас є речення. Що нам потрібно зробити? Пам'ятаєте, згадуєте попередній урок, де ми робили інверсію з am, is і are. У нас тут абсолютно так само. Ми оце слово was, форму to be, виносимо на перше місце і робимо інверсію. Супер, у нас виходить так звано запитання. Ми скажемо was she tired? Вона була втомлена, так? Запитаємо в минулому часі. Ми скажемо was she tired? Was she tired? Бачите, винесли was на перше місце, тут знак запитання. Супер! Як нам сказати, вона не була втомлена, вона допомагала, бабуся така міцна, да? Старої загалки, вона цілий день там копала город, ще робила щось вчора, але не була втомлена. Ми скажемо she, і пам'ятаєте, у нас тут була часточка not. Ми кажемо в українській мові не, так? А в англійській мові у нас часточка not з'являється. І цю not ми говоримо після наших всіх форм to be. І якщо ми хочемо сказати, що бабуся там не була, наша бабахумус, да, мнемотехніка, якщо б вона не була втомлена, ми скажемо she was, після was додаємо not tired, she wasn't tired. І в нас виходить граматичне правильне речення заперечне. She was not tired. Клас. Так. Тут ми зробимо так. Це у нас з вами стверджувальне речення, це запитальне і це заперечне. І тепер ми з вами форму was пройшли, і давайте тепер так само провідміняємо форму were. Нічого складного нема за такою самою аналогією. Тобто ми казали, що was у нас використовується з I, he, she, it, ми скажемо I was tired, he was tired, she was tired. It was tired, так? А з формами we, you, they ми будемо говорити з вами where. Це в нас множина. І, наприклад, якщо ми хочемо сказати, що вони були втомлені, вчора мої друзі, коли допомагали мені там щось в саду, то ми скажемо they were tired. Ми скажемо they were. Бачите, використовую форму тепер where. Where? Tired. Окей. І точно так само, за такою самою аналогією, нам потрібно зробити інверсію. А вони були вчора втомлені, так? Ми were виносимо на, з вами на перше місце і робимо інверсію. Так, це стверджувальне. Робимо запитання. Were виносимо на перше місце. Where they tired? Знак питання. І точно так само, якщо ми хочемо сказати, що вони такі самі міцні, як бабуся, так, друзі, то ми скажемо, що вони теж не були втомлені. They weren't
tired. They were not tired. Ми так само з вами використовуємо форму were, тому що they. І використовуємо після to be форму not нашу, так? Ми форму not будемо використовувати. І ми з вами скажемо they were not tired. They were not tired. Все, бачите, у нас тут готово. Ми, у нас є в минулому часі дві форми was, were. І ми ці форми маємо стверджувати, вміти з цими формами, робити запитання і робити заперечення. Друзі, переходимо до майбутнього часу. Тут взагалі все дуже просто. У нас з вами є тільки форма will be, і вона буде використовуватися зі всіма займенниками. Якщо ми хочемо сказати, що я буду втомлений, ми скажемо I will be tired. Якщо ми хочемо сказати, що вони будуть втомлені, ми скажемо they will be tired. Вона буде втомлена, she will be tired. І давайте так само це речення ми з вами розберемо про відмінні. Так, в стверджувальній формі ми з вами так і скажемо, переписуємо she will be tired. She will be tired. Супер, класно. Щоб зробити з вами запитання, ми з вами, дивіться, тут є один нюанс. Оце от be, воно ліниве, воно нікуди не переходить. У нас буде працювати слово will. І ми оце от will робимо тут інверсію тільки з will. І ми з вами скажемо will she be tired. Так, тобто використовуємо тільки інверсію, робимо з will she be tired. І щоб зробити нам з вами заперечення, ми так само будемо використовувати з вами форму not, і ми з вами скажемо she will be, у нас ми не трогаємо, так? У нас be лишається тут, можемо такі перегородочки собі поставити. She will not be tired. She will not be tired. І це у нас виходить з вами заперечення. І тут у нас ми, грубо кажучи, вже все провідміняли. Якщо тут ми з вами, нам доводилось три рази провідмінювати ці всі форми, ми робили запитання, стверджування і заперечення з am, з is і are. Три рази ми робили. Тут ми робили тільки, бачите, один і два з формами was і were. То тут нам, в принципі, вистачає зробити тільки один раз, тому що у нас є тільки одна форма will be. І основний нюанс, який нам потрібно запам'ятати, що у нас інверсія відбувається не will be she tired, а тільки з will. Ми скажемо will she be tired. І так само be у нас там в сторонці стоїть. І у нас ми скажемо she will not be tired. І ось так, друзі, ми з вами провідміняли в минулому часі, в майбутньому і на минулому році, в теперішньому. Тепер ми можемо з вами висловлювати свою думку. В нас є різних 5 ситуацій, це баба хумус. Бути, безособові речення, характеристика, місце знаходження і стан людини. І ми про це все, друзі, з вами можемо говорити тепер як в теперішньому часі, так і в минулому, і в майбутньому. І плюс ми вміємо не тільки стверджувати, а ми вміємо ще й запитувати, і заперечувати. І такий комплекс, таке вміння, так ось так створювати речення дає нам можливість говорити. Ми реально починаємо говорити, ми не залежимо від якихось фраз, які ми просто з вами завчили. Зараз ми з вами поговоримо про скорочення, які ми можемо зробити в минулому часі з формами was і were, і про скорочення, які ми можемо зробити в майбутньому часі з формою will be. А потім ми з вами попрактикуємося, закріпимо на практиці, зробимо деякі завдання, те, що ми сьогодні з вами прийшли. Дивіться, почнемо з минулого часу. У нас є, ми знаємо вже, що з I, he, she, it ми будемо використовувати з вами форму was. Так, was. А з we, you, they ми знаємо, що ми будемо використовувати форму were. Ось тут, коли ми робимо ствердження, у нас нічого не змінюється. Ми так і кажемо I was, he was. Ми не можемо сказати was, she was. Тут у нас нічого не відбувається. Але коли ми з вами заперечуємо, ми можемо was додати до not. Коли у нас заперечення, у нас з'являється часточка not, так? І ми можемо їх разом докупу зліпити. І ми, дивіться, у нас вийде так. I, he, she, it у нас буде was плюс not. І тут так само, як я казав в попередньому відео, коли ми швидко говоримо, то у нас природньо так виходить, що ці слова у нас з'їдаються, вони випадають. І ми не будемо кожен раз чітко казати «She was not tired», «She was not tired». Ми кажемо «She wasn't tired», «She wasn't tired». Тобто мова, вона прагне до якоїсь такої більш мовозвучності, до якоїсь
такого, до якоїсь плавності, так? І ми скажемо, she wasn't tired. І це от was плюс not у нас виходить wasn't. І воно вже у нас з такої розмовної мови вже у нас перекочовує в таку письмову. І ми на письмі будемо записувати так. She wasn't tired. He wasn't tired. Wasn't. He wasn't tired. А тут ми знаємо, що з цими ми будемо використовувати were. А якщо ми будемо швидко казати were плюс not, так, то у нас вийде така форма як weren't. Weren't. І ми з вами будемо казати we weren't tired, you weren't tired, they weren't tired. Так, або мої друзі не були в тому. My friends weren't tired. Ось, це ще стосується минулого часу. Якщо ми говоримо про майбутнє, то ми знаємо, що у нас тут з вами була форма will be. Що ми можемо тут зробити? У нас тут буде дещо незвичне скорочення. І ми можемо, щоб не казати кожен раз will be, ми можемо will скоротити просто до двох букв L. І ми скажемо I'll be tired, наприклад. Я буду втомлений. I'll be tired. Це ми зараз говоримо про стверджувальне речення, плюсик, так? Ми будемо просто сказати I'll be. І бачите, ми будемо казати I'll be саме через те, що у нас тут буде звук W. Це не наш український такий твердий звук вранці, вовк. А це більш такий об'ємний звук «в», «в». І якщо ми кажемо швидко, то I will be, I'll be. І у нас оце от «в» переходить взагалі в «I'll». Такий об'ємний звук «I'll», «I'll be tired». А якщо ви робите скорочення, тоді чітко вимовляєте «л». Тобто у вас не просто ви кажете «I'll be tired», а ви кажете «I'll be tired». Або кажіть тоді повну форму «I will be tired». І це стосується всіх. Ми так само скажемо «he'll be tired». She'll be tired. It'll be tired. We'll be tired. You'll be tired. They'll be tired. Бачите, у нас просто от у нас will be в стверджувальній формі просто перейшло до двох букв L і B. А що, як ми будемо казати в заперечні? Тут та цікава у нас буде форма. І ця форма в заперечному, якщо ми з вами скажемо з вами will be плюс not, у нас з вами виходить така незвична форма, як won't. Пишемо ось так, won't, ставимо апостроф і буква T. І це читається як won't, так? Така буде транскрипція. Не путайте зі словом «хотіти». Ви не кажіть I won't. А ви кажете won't. I won't. У вас тут у має бути чути. I won't. І оця форма у нас буде стосуватися до всіх. I won't be. І у нас be, так? І у нас ці всі займенники. Ми будемо казати won't be. Дуже легко, правда? Ми скажемо, наприклад, я не буду втомлений. Я скажу I won't be tired. Вона не буде втомлена. She won't be tired. І вони не будуть втомлені. They won't be tired. Любий займенник або щось замість займенника. Наприклад, мої друзі, ми скажемо my friends won't be tired. Або їх не буде вдома. They won't be home. Це, друзі, що стосується у нас минулого часу скорочення форм to be і майбутнього. А в що стосується теперішнього часу, ми з вами розібрали на минулому уроці. А зараз з вами ми попрактикуємося і подивимося, наскільки добре ми з вами закріпили те, що ми сьогодні з вами пройшли. Переходимо, друзі, до практики. Практика у нас сьогодні буде складатися з двох частин. Перша частина дуже маленька, а друга частина буде на переклад. Що нам тут потрібно зробити? Бачите, у нас з вами є два речення. Перше речення у нас в минулому часі, яке ми сьогодні проходили. Друге речення в майбутньому, яке ми сьогодні проходили. І у нас вони, бачите, навпроти плюсик. У нас вони в стверджувальній формі. Давайте зараз разом з вами потренуємося. Давайте ми зробимо з цього речення запитальне речення і заперечне. Так само з цього речення нам потрібно зробити запитальне і заперечне. Як ми з вами запитаємо? У нас є речення «they were hungry». Вони були голодні. Нам потрібно запитати, були вони голодні?
Дуже просто. Так, у нас, ми казали, що у нас є форма to be aware, і ми маємо її винести на перше місце. Так, ми з вами будуємо запитання. І ми з вами так скажемо where they hungry. Where are they hungry? Так, тут у нас where вийшло на перше місце. Тепер ми хочемо сказати, що вони в минулому не були голодні, як ми з вами скажемо, друзі. Ми знаємо, що у нас є часточка not, і ми її будемо ставити після форми to be. Ми з вами скажемо they, використовуємо форму to be, where, they were not hungry. Це у нас повна форма, they were not hungry. Ми так само можемо where додати плюс not, і ми могли сказати they weren't. Скоротити. У нас була б скорочена форма. They weren't hungry. І у нас це було в минулому часі, а тепер в майбутньому. У нас Jane will be a doctor. Jane буде лікар. Так? Ми тепер вміємо з вами і в майбутньому говорити. І ми можемо сказати Jane will be a doctor. Jane буде лікарем. А як ми запитаємо, так? Наша знайома Jane, ми знали, що вона ніби хоче стати лікарем, і ми хочемо когось запитати. А Jane буде лікарем? Як ми з вами запитаємо? У нас з вами є наша форма to be в майбутньому will be, але ми знаємо, що be у нас з вами буде ліниво, воно не працює, у нас працює форма will. І ми маємо зробити інверсію, так? Ми will будемо ставити на перше місце. І у нас вийде таке речення. Яке? Ви вже переклали? Ви вже зробили це? Ми скажемо will Jane be a doctor, так? Ми скажемо will Jane be a... Will Jane be a doctor? І як нам зробити з вами заперечення? Ми знаємо, що у нас є часточка not, вона у нас одна, і ми так само будемо її використовувати після наших форм to be. Але так само, тут у нас з вами be, воно нікуди не дівається, воно лишається, працює тільки will. Тобто ми будемо ставити після will. І ми скажемо Jane will not be a doctor. Jane will not be a Jane will not be a doctor. Бачите, але я написав повну форму, і у нас not після will, так? Це повна форма. Ми також вже з вами вивчили скорочені форми, і ми могли написати так от won't Jane won't be a doctor. Це було таке коротке завдання, щоб ми вміли з вами зробити стверджувальне, заперечне, запитальне речення. А зараз ми попрацюємо трошки над перекладом. Переходимо до другого завдання, це речення на переклад. Друзі, у нас з вами є 10 речень, і ми маємо їх з вами перекласти. 5 речень, написаних синім кольором, це в минулому, і вони у нас в трьох різних типах. Стверджувальне, запитальне, заперечне, а чорним кольором написані речення, які у нас в майбутньому. І так само у нас тут є речення, які заперечують, які стверджують і запитують. І ми з вами зараз побачимо, як ми легко, знаючи те, що ми сьогодні з вами пройшли на уроці, ми зможемо перекласти ці речення. А для тих, хто може знати деякі слова, я записав тут 10 слів. Наприклад, якщо ми подивимося, ну вдома ми вже знаємо, в Томлені ми знаємо. От вчора було дуже холодно. Холодно. Якщо хтось не знає холодно, ми дивимося сюди. Холодно. І, в принципі, вони так по списку вниз далі і йдуть. Ось тут нас дивимося на роботі. Як у нас буде на роботі? От тут теж на роботі є. Тобто, от подивіться на ці слова, якщо хтось не знає, щоб ви могли зразу будувати переклад. І, друзі, у нас з вами будуть через один урок, будуть дуже багато, будуть 50 найпоширеніших фраз з тобі. Так само у нас буде 100 найпоширеніших іменників з тобі. Я зразу вам дам, і ми зможемо, будемо, зробимо окремий урок, де ми будемо практикувати лексику. А зараз ми відпрацьовуємо наші граматичні аспекти. Давайте пробувати перекладати. Перше речення. Чи були вони вдома? Так? Це у нас минулий час. Ми вже з вами знаємо займенники і знаємо, як форму to be. Так? Форму to be у нас знаємо, що у нас буде was або were. І дивимося, ага, у нас тут запитання. Значить, ми знаємо, що у нас має бути інверсія. У нас тут, дивимося на займенник, вони. Яка у нас форма використовується з вони? They. У нас використовується форма where. Якщо тоді ми вже знаємо, що ми будемо починати з форми where. І нам потрібно запитати, чи були вони вдома? Чи були вони вдома, так? Ми запитаємо в минулому часі. І ми з вами будемо писати. Починаємо з форми where, і ми скажемо where they at
Were they at home? Супер. Дуже легко. Дивимося на друге речення. Чи була вона втомлена? Була минулий час. Хто? Вона втомлена. У нас є слово втомлена. Ага, втомлена у нас немає. Ми також про бабусю казали. Та бабуся втомлена. Це було на уроці. І дивіться. Чи була вона втомлена? Нам потрібно запитати. Чи була бабуся втомлена? Чи була вона втомлена? Минулий час. Ми казали, що where у нас використовується з множиною, а з однинею у нас was. У нас знову питання, значить знову у нас буде стояти оце наше слово was на першому місці. Ми з вами кажемо was she tired, так? Was she tired. Супер. Дивимося на третє речення. Вчора було дуже холодно. Так, а це таке вже для когось може здаватися і більш складнішим реченням. Вчора було дуже холодно. Давайте так я скажу. Давайте ми почнемо з вчора, ми англійською мовою поставимо на кінець, щоб нам було так легше. Дивіться, і у нас українською ми кажемо просто було дуже холодно, так? Якщо ми хочемо сказати, давайте поки що вчора не будемо трогати. Ми скажемо було дуже холодно. Як нам це сказати? Пам'ятаєте, в другому уроці, коли ми казали про бабу хумус, у нас було 5 різних випадків вживання. І другий випадок у нас був перше бути, а другий це безособові. Дивіться, друзі, у нас тут є якась особа. Тут ми бачимо, що це вони, є особа. Тут вона також є особа. А тут є особа якась. Вчора було дуже холодно. Немає. Немає виконавця дії. В українській мові це можливо. В англійській мові, якщо немає виконавця дії, на себе таку роль бере займенник «it». It перекладається як воно або це, так? І ми в англійській мові маємо казати «це було дуже холодно вчора». «Це було дуже холодно вчора». «Холодно» у нас буде «cold», так? «Холодно». І якщо у нас, ми тепер знаємо, що займенник «it» бере на себе цю роль, «це було дуже холодно», ми не можемо просто сказати «холодно», ми казали про це. Нам потрібно сказати «це було холодно». То ми з вами так і починаємо писати. Ми кажемо «it». З «it» нас, ми знаємо, що ми використовуємо «was». «It was very cold». І дописуємо «yesterday». «Yesterday». Так само у нас є форма слова «yesterday». Тобто так вчора. «It was very cold yesterday». Супер. Дивимося на четверте речення. «Джон не був вчора на роботі». Пробуйте, ви це все маєте вже легко вміти. Джон не був вчора на роботі. Значить, Джон – це у нас він, так? З він у нас яка форма використовується в минулому? Was чи were? Were у нас використовується з множиною, значить was. Але в нас тут заперечення. Ми знаємо, що якщо заперечення, то у нас має бути часточка not, і вона йде після форми to be. Тоді ми дуже легко можемо з вами будувати таке речення. Ми скажемо John was not. Як буде у нас на роботі? На роботі у нас at work. Все дуже просто. Ми так і пишемо. John was not at work. John was... І ми можемо з вами тут скоротити, так? Wasn't можемо написати замість повної форми. Wasn't. John wasn't at work. Дивимося на п'яте речення. Магазини були зачинені. Зачинені буде closed. Зачинені. Магазини були зачинені. Магазини у нас буде shops. Нам потрібно сказати, магазини, дивіться, це хто? Якщо ми використовуємо в множині, ми скажемо shops, так? І магазини це вони. А якщо вони, це множина. Тоді у нас, ми знаємо, що з множиною у нас в минулому часі форма were. І ми скажемо the shops were closed. Так? Скажемо the shops were closed. Супер. Так, це, друзі, у нас було на минулий час. У нас наші речення в трьох різних типах, так? І зараз у нас на майбутнє. Дивіться, перше речення, ну, у нас шосте, да? Але це вже на майбутнє перше. Ти будеш завтра вдома? Нам потрібно запитати друга, так? Він кудись подорожує, десь сьогодні його нема вдома, взагалі він зараз якось не часто буває вдома. І ми потрібно запитати, ви хочете прийти, йому щось віддати. Ви кажете, привіт. Ти завтра будеш вдома? Як ви скажете англійською? Ми знаємо, що в минулому ми вже вивчили, що є у нас форма will be, так?
і ми її використовуємо. Нам потрібно використати цю форму. І у нас тут запитання. Якщо запитання, тоді у нас ми знаємо, що інверсія. Тоді починаємо з will. І ми з вами так і скажемо: will you be завтра вдома? Will you be at home tomorrow? Tomorrow у нас завтра, шосте. Will you be at home tomorrow? Клас, бачите, ви можете вже такі речення питати. Я не буду на роботі в п'ятницю. Так, це у нас не запитання, це у нас з вами заперечення. Ми бачимо, що у нас є не. Я не буду на роботі. На роботі, ми знаємо, буде at work. І нам потрібно сказати, що в майбутньому ми не будемо завтра. Коли у нас? Завтра? А, в п'ятницю. В п'ятницю у нас буде on Friday. В п'ятницю я не буду на роботі. Починаємо з я. Я не буду на роботі в п'ятниці. Давайте з вами разом будувати речення. Як буде я? Ми кажемо I. Ми використовуємо will be, але у нас тут заперечення, так? Ми скажемо I will not, тому що заперечення, be на роботі. I will not be at work. Коли? On Friday. В п'ятницю. On Friday. Так, є. Завтра буде сонячно. Сонячно у нас 8. Це буде sunny. Sunny, від слова sun, це сонце. Сонячно, sunny. Завтра буде сонячно. Знов таки, бачите, дивіться, у нас тут є особа. Тут у нас всюди є. Тут у нас я, тут у нас ти. А тут немає. Знов таки, якщо у нас безособове речення, це наш другий випадок вживання, то ми з вами використовуємо it. It у нас замість особи. І ми кажемо, це буде сонячно завтра, маємо ніби сказати. І ми так починаємо з it. Ми кажемо it, а у нас буде майбутній час. Ми скажемо it will be сонячно, sunny. It will be sunny. Коли у нас буде? Завтра. It will be sunny tomorrow. It will be sunny tomorrow. Є. Супер. Дивимося, дев'яте. Їх тут не буде в понеділок. Їх тут не буде в понеділок. Нам, ми кажемо українською мовою їх, а в англійській ми скажемо вони. Вони тут не будуть в понеділок. Ми використовуємо they. У нас є особа, значить у нас є they. З формою they ми використовуємо з вами форму множини форму множини, так? Це, але в нас тут неможливо множина чи не множина, тому що це майбутній час. І ми з вами кажемо, їх тут не буде в понеділок. Понеділок буде on Monday. On Monday, дев'яте. Ми кажемо they. Ми кажемо, давайте тут скоротимо. У нас will not be, має бути так, will not be. Але у нас, якщо в майбутньому, ми можемо скоротити. Можемо сказати won't. They won't be. Де? Тут буде here. They won't be here. Коли? В понеділок. В понеділок on Monday. They won't be here on Monday. Є. І останнє, десяте, John буде сумним. Ну, по якійсь причині John буде сумним, так? Ми скажемо, John will be sad. John will be sad. Бачите, друзі, тепер ми з вами вивчили to be, ми знаємо, як говорити в минулому часі, в теперішньому і в майбутньому. Ми з вами можемо робити три типи речення, знаємо, так? Ми знаємо, як стверджувати, ми знаємо, як запитувати, і ми знаємо, як заперечувати. І ми знаємо, коли ми маємо використовувати цю форму to be. Це наш акронім Баба Хумус, і це у нас наших 5 випадків вживання. Це бути, безособові речення, характеристика, місцезнаходження і стан. Бачите, як я легко це говорю, тому що я знаю акронім Баба Хумус. Ми записуємо по вертикалі, кожна літера щось означає. Би бути, друга би це безособові, характеристики, місцезнаходження і стан. І це все, цей весь комплекс, він нам дає змогу висловлювати свою думку в багатьох різних ситуаціях. В наступному уроці ми з вами поговоримо про спеціальні запитання, а через урок ми з вами візьмемо лексику, візьмемо 50 найвживаніших фраз і різних, візьмемо фразові дієслова, візьмемо різні такі сталі вирази. У нас з вами буде граматика, у нас з вами буде лексика, і ми з вами будемо не залежати від якихось фраз. Ми самі легко зможемо виражати свою думку так, як нам це заманеться.